Відома золочів'янка, солістка Львівської філармонії Лілія Коструба презентувала новий альбом під назвою «Галицький солоспів». Презентація відбулася у актовій залі імені Анатолія Кос-Анатольського факультету культури і мистецтв Львівського національного університету імені Івана Франка. Альбом присвячений 140-річчю від дня народження славетної співачки Соломії Крушельницької. Вийшов у жовтні 2012 року. У нього увійшли 16 солоспівів композиторів Галичини. Про новий альбом та творчі плани на майбутнє нам розповіла пані Лілія. Пані Лілія, ще таке запитання до вас. От чому саме галицький солоспів і чому саме от Соломія Крушельницька? Ну, ці питають, чому саме? Я кажу, що тому, що я з музеєм Соломії Крушельницької тісно співпрацюю більше 10 років. І, власне, Соломія Крушельницька для мене такий, як ангел-хоронитель. Навіть коли б тяжко, щось погано, приходиш в музей з таким захопленням, з таким задоволенням, тобто все погано ніби відходить на другий план. Емоції переповнюють, бо приємно було, що стільки людей прийшли. Зрозуміли, яка то тяжка праця, скільки вкладено було душі, переживань, хвилювань, щоб вийшов той диск. І нарешті, якщо вийшов він вийшов для людей, для слухачів, для тих, яких цікавить українська культура. Бо, на жаль, не так багато є записів, якими можна користатися зараз. Можливо, якийсь певний жанр є багато, але саме такої музики є мало. Знаю, це вже другий диск вашої співпраці «Разом світ побачив». Як працюється з пані Лілією? Дуже легко працюється. Людина творча, людина емоційна, людина небайдужа, яка любить музику, любить свою професію, любить людей, любить виступати. Це найцінніше, що може бути у співака, якщо він горить бажанням поділитися своїми емоціями, своїми відчуттями з публікою. Ну, мені дуже хотілося тут виступити. Ну, по-перше, дійсно, я тут вчилася, і тут я зараз почала з осені працювати асистентом кафедри музичного мистецтва. І хотілося спробувати в цих рідних стінах заспівати, бо я вже багато всюди співаю. Ну, а тут за такий час я вперше знову вийшла. Чим саме диск унікальний? Що в ньому ізюминка диску? Ізюминка в ньому – це те, що це не просто є от просто записаний диск, він має більше таку, ну от я вже казала, більше таку, як просвітницьку мету несе, бо написано не просто там от про Ярослава Степанівну, про мене, там йде про кожного композитора, коротко, про кожного композитора українською мовою, англійською мовою. Це для того, щоб будь-хто міг просто взяти і почитати, і зрозуміти, о, а це той композитор, це той, і не просто, чому той і той. Як на вашу думку, чому от молоді артисти не звертаються до такого стилю, чомусь їм він чужий? Вони навіть не хочуть братися за такі складні речі. В чому справа? Ну, напевно, зараз трошечки інший час і, напевно, якісь уподобання інші. Ну, тяжко сказати. Можливо, я ще трошечки живу в іншому часі, вони в іншому. Просто в нас різні зараз йдуть. Я дуже хочу записати диск Остапа і Нестора Нежинківських, так як цього року 150 років Остапу Нежинківському і 120 років Нестору Нежинківському від дня народження їх. Оце в мене такий найперший план, який я цього року обов'язково мушу зробити. Це обов'язково. Ну, а так, ой Боже, планів стільки багато, що я навіть не знаю, дай Боже, здоров'я того всього і сили зробити. А взагалі так, ще планую видати збірку Дремалика, хорошого друга і концертмейстера Соломії Крушельницької. Тобто я дуже багато мене крутиться все навколо Соломії Крушельницької все одно. Ну і для поціновувачів, де саме можна придбати ваш диск? Ну, диск, я думаю, що буде в магазинах, буде в інтернеті, можна просто в мене на сайті сконтактуватися, там можна буде просто замовити цей диск. Я не думаю, що це буде проблема. Дякую.